знала прит. Ви на каналі читати круто. Буктів, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні я вам розповім про різноманітні жанри книг. Почнемо з поетичних. Це у нас вірші. Ось. У мене, наприклад, це Татусева книга. Римована книжка. Ось віршики. У нас розподілені книги по різних категоріях. Наприклад, ось, як ви бачите, дитячі. І ще є більш дорослі, про романтику, про війну, про історію, смішні, юморичні, тобто різні. І ще вони можуть бути від автора, тобто збірка усіх віршів, які написав автор, або деяких віршів, які зібрані в одну книгу. Ось. Але це є не дуже часто, більшість є зібрані з багатьох жерел, багатьох книжок, та вони зібрані в одну книгу, наприклад, дитячі віршики, наприклад, про тваринок. І там є різних авторів. Ось. Далі. Мій улюблений жанр – це графічний роман. Ось. У мене, наприклад, є збірка книг. Тобто не одна, а декілька однієї серії. Це багатоповерховий будинок. Був іще 13, але він зараз в Україні. 26-поверховий, 65-поверховий, 52-поверховий, 39-поверховий та 78-поверховий будинок. Ось, вони не є схожі з коміксами, але їх дуже часто плутають. Різниця в тому, що в коміксі на одній сторінці багато різноманітних сцен, ілюстрацій, а ось в графічних романах тільки одна ілюстрація або дві на дві сторінки. Ось. І в коміксах там більше діалогів. Тому ми плавно перейшли на комікси. Ось у мене це всесвітня історія Лора. Гонікам, ось перший том. У мене від нього є багато книжок. Ось усі 5 томів світової історії. Ось. Та біологія, алгебра, хімія, фізика. Та одну книгу не скажу, як вона називається, бо вона у мене є в одному із відео. Ось. Але ще є інші комікси про супергероїв. Я їх не дуже люблю. Петро їх дуже сильно любить. Ось. Ціла полиця. Так, відкрию любяку сторінку, наприклад, цю. Ви бачите. Це комікс, прям дуже, для комікса багато тексту. Ось, багато ілюстрацій. Бачите, такі віконця. Та ще в графічних романах нема таких хмаринок з текстом одного персонажа. Там пишеться як текст. Але може бути якийсь вигук. А то дуже рідко. Ось. Тобто це виходить, що комікс більше наближений до серіалу, тобто там багато рухів, подвигів та всяких інших. Ось. Бо в звичайній книгі, наприклад, фентезі, там, наприклад, одна сторінка тексту, друга малюнку. І малюнок не на усі події в тому тексті. Він тільки один, або по всьому тексту, наприклад, йдеться про дівчинку якусь. Ти її намалювали. Ось. Або на якусь одну сцену. Ось. Та й ще є такі книги по мультсеріалу, по серіалу, по фільму.
Ось, наприклад, Gravity Falls, щоденник 3. Ось, вона доволі така важка. Ось, тобто розповідається. Бо про книгу, яка там була, але там дуже мало ілюстрацій показувала. Наприклад, цей щоденник 3. Або про події, які далі відбувалися. Тобто це продовження, або це розповідається до того, як вони потрапили в кінофільм. Ось. Або це, як, наприклад, дуже відомий Гаррі Поттер. Тобто в книги, по книги, наприклад, зняли фільм. Ось. Але іще для суперрезонних є отака зла маленька книга. Ось, тобто, ви подорожуєте по різних сторінках. Ось, розгадуєте всякі задачки. Ось, тобто, це для тих людей, які люблять всякі загадки. Ось, то ще є у нас графічний роман, який такий графічний роман плюс головоломки. Ось. Це у нас оця книга, тобто вона може бути люб-якою. Тобто дві людини прочитають зовсім різні книги, прочитаючи тільки цю книгу. Бо ви вибираєте сторінку, яку вам запропонують. Ось і далі ви подорожуєте. Ви скажете: але ж ти, там тільки пару варіантів тих книг. Але ні, там ти від якої сторінки обереш, там потім буде дві. Або туди подорож, або туди. На яку ти книгу, ти ту сторінку не прочитав, туди ти йдеш. Ось. І ще у нас пару книг є. Це книга двомовна. Ось. Наприклад, «Нікчеми» англійською та українською мовою. Та ці книги підходять для того, щоб вивчати одну мову. Наприклад, ти знаєш англійську, ти можеш вивчити українську. Знаєш українську, можеш вивчити англійську. Це дуже зручно. Та виходить, що, наприклад, у тебе є друг з Англії. Ось. Ти прочитав ту книгу, що він накупляв ту саму, ти можеш її передати. Ось, усім рекомендую читати книги, розвиватися. Ось, на всім, па-па-па-па!